Це село Комарівка Бережанської громади. Ця територія біля траси міжнародного значення М-12. Місяць тому тут було стихійне сміттєзвалище. Щоб прибрати сміття, найняли бульдозер, розповідає заступник міського голови Бережан Володимир Урдейчук. Громаді це коштувало майже 25 тисяч гривень. Розмір смітника десь сягав метрів 50-60. Це було дійсно неприйнятно, тому що попри дорогу вся придорожня смуга була засипана. Побутовим сміттям, таким сміттям, яке можливо було ще й відсортувати, це значно ж показує про рівень культури нашого населення, яке елементарно може відсортувати скляну тару, пластикову тару і завести в пункти централізованого збору, які діють в Бережанах. Ну, звісно ж, влада не після того, як смітник прибрали, каже Володимир Урдейчук, люди продовжують вивозити туди сміття. Він розповідає, як планують вирішити проблему стихійних сміттєзвалищ. Ми будемо розробляти програму в процесі розробки щодо організації збору твердих побутових відходів на території всієї громади, включно з сільськими населеними пунктами. Ідея така, щоб забезпечити кожне домоволодіння баками для сміття різної об'єму, залежно від кількості мешканців, які проживають в домоволодінні. Найбільш раціональним є роздільне збирання, сортування, що можливо на вторсировину віддавати, а дуже незначна частина органічних відходів буде піддаватися подальшому складуванню і рекультивації. Тобто це відходи, які не є шкідливими для природнього середовища. Це органіка, яка перегниває. Куди вивозять сміття, розповів житель Комарівки. Називатися чоловік не захотів. Дітків нема нас. А куди сміття вивозите? Куди хто хоче. Оксана Оленик живе в селі Посухів Бережанської громади. Каже, сміття сортує і вивозить в Бережани, бо в селі немає сміттєвих баків. Вивозить хто де, хто в ліси, хто на торг, хто поза село, хто в річку кидає, хто на поле, хто де. Люди вивозять, тому що немає законне сміттєзвалища і нас не збирають сміття. Особисто я сортую сміття, спалюю, одне спалюю, скло сортую, викидаю в баки. Таке біовідходи, там, як, так, то я собі нагород це роблю доброго з цього. Про стихійні сміттєзвалища люди можуть повідомити через інтерактивну карту, розповіла старша державна інспекторка Тетяна Вовчук. Ми заходимо в систему Google, залишаємо інтерактивну мапу, вносимо і залишити звернення. Ви ставите точку місця розташування даного стихійного сміттєзвалища, також коротко описуєте, що саме вам не подобається, що саме потрібно прибрати, і залучаєте, так само можете записати, що ви хочете бути присутнім при розгляді даного звернення або, наприклад, хочете, щоб вам надіслали відповідь письмовому або електронному зверненню. Електронне звернення надходить обласному управлінню екології. Звідти надсилають листи в Держекоінспекцію та місцевим органам самоврядування, каже Тетяна Вовчук. У такому форматі нам надходить, наприклад, вже зареєстроване звернення громадянина і з картографічним зображенням місця розташування. Наприклад, є точка, є координати. Ми вже тоді формуємо наказ і виїжджаємо на місце розташування стихійного сміттєзвалища та з представниками органів місцевого самоврядування вже тоді розглядаємо, вислуховуємо їхні зауваження, чому вони не вжили заходів, їхні пояснення. Якщо ці пояснення не є такі, ну, якби, що можуть висвітлити їхню правоту, відповідно застосовується адміністративна санкція. На карті кожен може побачити інформацію про сміттєзвалища. Зелений колір означає, що його ліквідували, жовтий – звернення розглядають. Цього року люди повідомили про 30 несанкціонованих сміттєзвалищ в області, розповіла Тетяна Вовчук. Торік, за її словами, таких звернень було вдвічі більше. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.